Останнім часом дедалі більше жінок під час вагітності захоплюються йогою. Вважається, що така стародавня індійська практика дуже корисна для майбутніх матусь. Але чи можна йогу замінити звичайною зарядкою вдома? Давайте дізнаватися. Видихом м'яко та запускається вниз. Заняття фізкультурою під час вагітності необхідні усім майбутнім матусям. Проте до вибору фізичних вправ у цей особливий період слід підходити з обережністю. Справжньою знахідкою для жінки при надії може стати йога. Адже така практика, на відміну від звичайної гімнастики, готує не лише тіло майбутньої матусі до пологів, але й покращує її емоційний стан. Захотіла спробувати, що це таке. Слышала, що це допомагає для фізичного стану і потім в дальнейшому во время роду. Можливість, ну, во-первых, наверное, даже відключитися від каких-то там суети, домашніх дел. Вот, почувствовать, ну, себя наедине со своим телом. Интересно, не все получается, надеюсь, что со временем получится. Найпростіший вид йоги, яким може займатися вагітна, це хатха-йога. Ця давньоіндійська практика підвищує еластичність м'язів всього тіла, що дозволить майбутній породіллі зайняти правильну позу під час пологів. До комплексу для вагітних також входять спеціальні вправи, що тренують м'язи пологових шляхів. Надзвичайно корисним навиком під час пологів стане правильне дихання, якому також навчає йога. Процес родів, який предстоит пережити всім мамочкам, да, беременним, він напрямую зв'язаний з тим, як мама дише. Чим краще мама дише, тим комфортніше вони себе чувствують. Попробуйте дышати і кричати. Не получится. Значит, либо вы кричите, либо вы дышите. В йоге для беременных, в тренировке, да, особое внимание уделяется определенным типам дыхания. Йога покращує кровообіг, а це гарна профілактика набріків та розширення судин на ногах, якими так часто страждають майбутні матусі. А ще такі заняття допомагають зміцнити м'язи спини та подолати болі у хребті під час вагітності. За рахунок росту живота, за рахунок росту матки, зміщується центр тяжіння, і він переміщується вперед. І ті м'язи хребта, які виконували функцію утримання тіла людини в вертикальному положенні, вони перестають працювати, не виконують свою функцію, зміщуються хребці. Легкі форми медитації, яким навчають на курсах йоги для вагітних, допоможуть позбутися стану тривожності перед пологами та сприймати світ із позитивом. І все-таки перед початком занять йогою слід проконсультуватися із лікарем. Незалежно від триместру вагітності існують протипоказання для йоги. Гіпертонус матки, загроза викидню, підвищений артеріальний тиск, проблеми серцево-судинної системи. Якщо ж ви пересвідчилися, що йога принесе користь вам та вашому майбутньому малюку, пропонуємо запам'ятати декілька нескладних вправ, що можна виконувати навіть вдома. Ми перекатуємося з упором на руки, в положении на четвереньки или кошки. Прогибание, вдох. Посмотреть нужно в потолок и выдох. Прорабатываем тазобедренные связочки. Таких 10-12 повторений в ритме с дыханием. Переходим в положение собаки головой вниз. Для новичков, чтобы не создавалось сильного притока крови к голове, взгляд можно направить вперед. Задача – вытолкнуть копчик максимально вверх. Дальше одной ногой шагаем вперед и растягиваем промежность в продольном направлении. Приседая, вдох, позвоночник прогибается, макушкой тянуться назад к пятке. Выпрямляя ногу, выдох. Дальше опускаемся на руки сзади. Еще дорастянуть позвоночник, положение бабочки. Дальше из позы дерева. Руки в стороны, ногу отвести назад, подключаются мышцы спины и выпрямить ногу легко вперед. Будущая мама учится правильно относиться к своей беременности, учится правильно дышать, управлять мышцами, которые помогают в процессе родов, облегчают роды, роды становятся естественными. Вони становяться іноді навіть приємними. Пам'ятайте, йога – це особливий світогляд. Це сприйняття світу з точки зору добра, спокою і позитивних емоцій, що мають особливу цінність для вагітних.